передача вперед, ледь від волонтера, м'яч не... Розганяє, там Кравчик пробиває і не влучає в дальній кут з м'ячем. Іде передача на Зузулю, Зузуля пробиває і ще він відбиває м'яч. Слим, зберігав штовх. Блокують удар, пробиває Мустафаєв, також блокують удар. Пробиває і забиває у нас команда МФК. Удар. Кравчик зупиняє передачу. Фролов розвертається, пробиває Максим і повз ворота проходить м'яч. Пробиває Беліков, але зупинка в нас. Беліков пробиває і Марускевич Шевінський переводить м'яч. Самойлов, дивимо передачу волонтера. Лічман з м'ячем, є шанс у Лічмана пробити, але не влучає по воротах. Перехоплення, контратака команди МФК Укі. Дає передачу на Кирячок. Кирячок у нас п'яти вогиш, Володимир відібрав. Врізає кут, пробиває, Шевінський відбиває. Пробиває волонтери і забиває. Волонтер. Передачу. Порушив правила Максим Кріт. Не потрібно було заважати вибивати м'яч. Беліков пробиває і Марускевич переводить. Остання команда МФК УК. І забиває знову команда. Остання команда МФК УК. Волонтер знищується під удар, чудово проходить, пробиває, Шевінський вбиває, хороші ворота, Кравчик вже рукою грає і отримує жовту картку команди Максимус. Проти Беліков бореться волонтер, Беліков зупиняє, перехоплює Кравчик, пробиває Кравчик і забиває хорошні ворота Белік команди Максимус. Проти Беліков бореться волонтер. Пробиває Беліков і не влучає. Сулим далі не Єрьоменко. Є можливість Сулим пробити, пробиває і Шевінський переводить м'яч на кутовий після удара Сулим. Фаєм зберігає м'яч для команди. Максимус веде передачу на Кульбу. Кульба помиляється. Бохан забиває. Прострілює Шевінського. Фаєм зберігає м'яч для команди. Максимус веде передачу на Кульбу. Кульба. Сьогодні у гравців Максимус все ж таки намагаються Лічмана, волонтера на Лічмана.
Бордан, Кравчик виграє, пробиває Самойлов, блокують його удар. Перевиконати, оскільки кутовий виконав Кріт, а все ж таки аут потрібно виконати команді. Максим Сміліков пробиває і забиває. Віктор чудово, ближній кут, сильному удар. Перевиконати, оскільки кутовий виконав Кріт, а все ж таки аут потрібно виконати команді. Скидка Самойлова, Кирячок виборює м'яч, віддає передачу на Біліка, Біліков на Кирячок, пробиває. Кульба, Кульба на Кирячок, Кирячок комбінує з Кульбою, Кульба в один до, Кульба забиває, Кульба, і рахунок стає вже 6-2. Скорочу. Кульба, Кульба на Кирячок, Кирячок комбінує з Кульбою, Кульба. Біліков, Біліков є шанс, пробиває Біліков і Сіка рятує команду МФК. Чудовий удар Вікчук. Помилка, Кульба перехоплює, розганяється, Кульба пробиває і Старошкевич, Марушкевич, вибачає. Але м'яч виходив за межу, Оля все ж таки влучив тому Біліку. Але м'яч виходив за межу, Оля все ж. Жовту картку. І забиває. Біліков. Пробиває Біліков. Кравчик відбуває. Волонтер пробиває і забиває в порожні ворота. 18-й номер команди МФК. Біліков. Пробиває. Це матч завершено, перемога команди МФК «Луб».